9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Російсько-окупаційні війська 20 разів обстріляли оборонні укріплення українських армійців. Здебільшого вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Найбільше вогневих атак на Маріупольському напрямку. На півдні Донеччини було неспокійно і сьогодні. Окупанти обстрілювали Павлопіль. Українська розвідка повідомила про одного ліквідованого та двох поранених бойовиків. Українські військові в зоні зіткнення не лише боронять батьківщину від ворога, але й розважають місцеву малечу. Зокрема, у прифронтовому Краматорську організували вистави для дітей. Геннадій Вівденко все бачив. У залі інтерпретація на тему твору шведської письменниці Астрід Лінгрен про Карлсона, який живе на даху. У залі до тисячі дітей та їхніх батьків. Це серія вистав під назвою «Арт перемир'я». Її організував штаб об'єднаних сил у прифронтових містах для дітей, які знають, що таке війна. Разом з вами ми переможемо і слава Україні! Виконавець ролі Карлсона Олександр саме з Донецька. У минулому актор театру тепер окупованої Макіївки. Для земляків дуже трепетно і, ну, з удовольствием сюди приїхав. Це сказка. Діти для себе самі берут о добре, о зле, то есть как бы тут уже, знаете, все ясно, все понятно и доносить. У Краматорську зараз антитерористичні навчання. Мешканцям радять не полишати зайвий раз домів, а коли доведеться, необхідно мати при собі документи. Необхідно постійно тренуватися. Абсолютно немає ніякої мети, крім тренування і перевірки сил і засобів, які мають бути готові, ну, в ході відповідної терористичної загрози, якої на даний час немає. Перед будинком культури Новокраматорського машинобудівного заводу, де триває дитячий захід, ведуться масштабні ремонтні роботи. Вже незабаром нова тимчасова столиця Донеччини отримає повністю оновлений центр. Ну, звісно, ну, красиво виходить. Совсем другая, не така, як була раніше. Закінчується реконструкція центральної площі міста Краматорськ. Залишилося 250 квадратних метрів накрити плиткою. Освітлення вже є, потім озеленення. Реконструкцію Краматорської площі планують завершити за кілька тижнів. Театральна трупа «Арт-перемир'я» дитячого театру має відвідати ще 5 фронтових міст. Геннадій Вівденко, Андрій Роман, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Нова техніка для фронту. Харківське конструкторське бюро імені Морозова передало українському війську перші 7 БТР-4 з нової вітчизняної броні. Спецсталь пройшла контроль та випробування на всіх етапах виробництва і відповідає найвищим світовим стандартам. Корпуси БТР-4 виготовлені на Глозівському ковальсько-механічному заводі. На сьогодні в виробництві близько 40 таких корпусів. Рада безпеки ООН сьогодні ввечері у Нью-Йорку проведе відкрите засідання. Говоритимуть про ситуацію на українському сході. Радбез засідатиме з ініціативи України. Вітчизняне МЗС уже закликало міжнародних партнерів тиснути на Росію, адже окупаційна влада планує провести на Донбасі так звані позачергові вибори. Раніше в ЄС заявили, що псевдоголосування на території ОРДЛО суперечитиме мінським домовленостям та лише ускладнить врегулювання ситуації. Взяти під особистий контроль постачання тепла в регіонах доручив прем'єр Володимир Гройсман міністрові регіонального розвитку Геннадію Зубку. Окрім того, на засіданні уряду порушили ще одне болюче для українців питання – отримання субсидій. За підрахунками Кабміну, знижку на опалення цієї зими одержать близько 7 мільйонів домогосподарств. На це в уряді виділили 55 мільярдів гривень. Проконтролювати надання субсидій мають у Мінсоцполітики. Ми створили комісії спеціальні, які мають право приймати рішення, навіть входячи в якісь окремі обставини тієї чи іншої родини, щоб її підтримати. Тому я попросив жорстку вказівку комісіям, щоб вони приймали людей і завжди, якщо є питання, або надати субсидію, або не надавати. Багато українців думають про те, що уряд розпочинає опалювальний сезон. Насправді опалювальний сезон розпочинає конкретна рада громади, міська рада, районні ради. У Шепетівці на Хмельниччині «Нафтогаз» посварився з місцевим постачальником тепла. Як наслідок, мерзне усе місто. Хто може, встановлює індивідуальні системи опалення. Про заручників енергетичного конфлікту наші кореспонденти.
До опалювального сезону Лариса Вінер підготувалася завчасно. Привезла з дачі шубу, пухову хустку і старенький електрообігрівач. Буде крутити щочок, мені прийдеться платити. Так як я получаю 1700 рублів пенсії, інтересно, наскільки воно в мене накрутить. Забезпечує жителів теплом комерційне підприємство «Шепетівка Енергоінвест». У нас є на даний момент використання наші ще за той рік проплачені, якщо не ошибаюся, чи 240, чи 280 тисяч кубів. Тобто, що ми можемо зараз пускати, нам на півтора місяця вистачає цього газу на всіх котельнях. «Нафтогаз» не виділяє підприємству ліміти на паливо через борги. «Шепетівка Енергоінвест» завинила майже 60 мільйонів гривень. Гендиректор, він же співвласник підприємства, звинувачує в усьому державу. У мене борг офіційний перед НАК «Нафтогазом» 56. А звідки він взяв? А я вам пояснюю. Різниця в тарифах не відшкодована. 40. Хто не відшкодував? Держава. Державний бюджет. З держбюджету на рахунки «Шепетівки Енергоінвесту» за останні півтора року надійшло 52 мільйони гривень. Отож, погасити борг перед «Нафтогазом» підприємство могло, переконаний міський голова «Шепетівки». Сума заборгованості, яку вони подають нам щорічно «Енергоінвеста» перед НАК «Нафтогазом», вона практично не змінюється і балансує в межах від 55 до 62 мільйонів. Тобто, куди зникають гроші, які ми і держава перераховуємо на рахунки «Енергоінвеста», невідомо. Депутати міськради ще минулого року вирішили розірвати договір концесії з комерційним підприємством. Але марно. 24 вересня був суд, який підтвердив правомірність рішення сесії міської ради, але постовоїд сказав, що представник його, юрист, була в нас на нараді, сказав, що вони будуть подавати апеляцію і нічого вони не збираються нам передавати. Щоб не залежати від комерційної структури, місцева влада ще минулоріч відключила від центрального опалення усі дитсадки і 8 шкіл із 10. Їх обслуговують ось такі модульні котельні. Гроші на спорудження виділили з місцевого бюджету. Ми маємо вже своє опалення і маємо можливість регулювати температуру в закладі. Переходять на індивідуальне опалення і городяни. Цього року відмовилися від послуг котелень вже понад 1000 сімей. Однак що робити тим, кому індивідуальний обігрів не по кишені, а таких майже 5000 родин, наразі невідомо. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер, Хмельницька область. Два місяці в СІЗО проведе жінка, яку звинувачують у вбивстві власних дітей. Такий запобіжний захід ухвалив Дарницький суд Києва. Нагадаю, кілька днів тому батько 5-річного хлопчика і 6-річної дівчинки звернувся до поліції через зникнення дітей та їхньої матері. Жінку знайшли наступного дня на трасі Київ-Чернігів у неадекватному стані. Вона розповіла, що втопила дітей в озері і намагалася заподіяти смерті собі. Жінка працювала вихователькою дитсадка. Тепер їй загрожує 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. У Болгарії правоохоронці викрили чиновників, які за гроші допомагали громадянам країн, що не входять до складу ЄС, зокрема України, Молдови та Македонії, отримати болгарські паспорти. Корумповані чиновники видавали клієнтам спеціальні довідки, які засвідчують їхнє начебто болгарське коріння. І з цим документом ті вже могли подавати запит на отримання громадянства. Одна така посвідка коштувала покупцям до 5 тисяч євро, а на тиждень їх видавали близько 30. Нині підозрюваним закидають корупцію, підробку документів, зловживання службовим становищем та створення кримінального угруповання. Семеро людей загинули внаслідок буревії в Італії, здебільшого від падіння дерев через сильний вітер. Його пориви подеку досягали 130 кілометрів за годину. Негода накрила переважно північні регіони. Найвищий рівень небезпеки оголошували у 6 з них – Лігурії, Ломбардії, Фріулі, Венето, Тренто та Абруццо. Там оголосили штормове попередження, зачинили сотні навчальних закладів. Венеція затоплена на 75%. Такий рівень води, за даними служби статистики, міста є найвищим з листопада 2012 року. Нині буревій насувається на французький острів Корсика. Про це повідомила метеорологічна служба країни. Шторму вже присвоїли червоний рівень небезпеки. Очікують пориви вітру до 160 км за годину. Місцеві жителі готуються до негоди. Щільно зачиняють вікна, а дехто вирішив на певний час залишити острів. Влада просить людей не виходити з помешкань без нагальної потреби. Рятувальники дістали з моря 6 тіл загиблих пасажирів індонезійського літака, який зазнав аварії напередодні. Їх доправили до лікарні в Джакарті. Знайшли і окремі частини лайнера, ймовірно, хвіст.
Щоправда, основний корпус, а відповідно і бортові самописці, відшукати досі не вдається. Заважає стрімка підводна течія. Від учора на місці катастрофи працюють водолази та підводні роботи. Нагадаю, напередодні вранці пасажирський Boeing 737 індонезійських авіаліній Lion Air упав в Яванське море через 13 хвилин після злету. За кілька хвилин до катастрофи пілот надіслав запит на екстрену посадку. На борту лайнера було 189 людей. Я дав вказівку рятувальним службам працювати всі 24 години, допоки не відшукають основний корпус літака. Його досі не виявили, попри те, що ми знаємо його місце перебування. Президент США Дональд Трамп сьогодні прибуде до Піттсбурга, штат Пенсильванія, де в одній з синагог сталася стрілянина. Про це повідомили в Білому домі. Нагадаю, цієї суботи озброєний чоловік, 46-річний Роберт Бауерс, увірвався у будівлю тамтешньої синагоги і почав вигукувати антисемітські гасла. Після цього відкрив вогонь по людях. Від вогнепальних поранень загинули 11. Коли на місце інциденту прибула поліція, нападник почав цілити і у правоохоронців. 4 поранив, а після здався. Його взяли під варту. Нині стрільцю загрожує смертна кара. Вашингтон спорядить на кордони з Мексикою 5 тисяч військових. Усе, щоб не пустити на територію США караван мігрантів з Центральної Америки. Про це пише Вашингтон Пост із посиланням на джерела в американській адміністрації. Нагадаю, з 18 жовтня в напрямку Сполучених Штатів рухається караван прохачів притулку. Він згуртувався в Гондурасі і налічував близько 4 тисяч людей. Утім, протягом останніх 2 тижнів до нього долучилися вихідці з інших країн Центральної Америки. Тож тепер у колоні щонайменше 10 тисяч біженців. На судноремонтному заводі під Мурманськом затонув плавучий док, де ремонтували російський авіаносець «Адмірал Кузнецов». Плавдок пішов на дно під час виходу крейсера. Сам авіаносець неушкоджений. 4 робітників, які опинилися у воді, постраждали від переохолодження. Одного чоловіка поранення живота. Тепер усім їм надають допомогу. «Адмірал Кузнецов» перебуксирували на інший судноремонтний завод. Кількість поранених внаслідок теракту в центрі столиці Тунісу зросла до 20. Серед них 15 співробітників Служби безпеки та 5 цивільних, зокрема 2 дітей. 9 силовиків досі в лікарні. Нагадаю, напередодні в середмісті столиці жінка підірвала себе поруч із поліцейською машиною. Мотиви її вчинку поки що невідомі. Найбільший у світі аеропорт запрацював у Стамбулі. Церемонію його відкриття відвідав президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він заявив, що повітряна гавань зможе обслуговувати близько 90 мільйонів пасажирів на рік. Наразі працюють лише кілька терміналів, але до кінця року буде задіяний увесь комплекс литовища. Лідер країни додав, що по завершенні всіх робіт міжнародний аеропорт імені Ататюрка закриють для комерційних рейсів. Мисливці на малярію. Таку незвичайну професію почали освоювати собаки у Великій Британії. Як чотирилапі можуть виявляти цю небезпечну хворобу? Єлизавета Журавель розповість. Дворічний спрінгер-спанієль Фрея не має часу на відпочинок та гру у фрізбі, адже вона перша тварина, яку вчать виявляти у людей інфекційне захворювання – малярію. Учені з Лондонського університету провели низку досліджень і дійшли висновку – нюх цих песиків здатний розпізнати небезпечну хворобу навіть через одежу, яку носив хворий. Результати дослідження представили на конференції Американського товариства тропічної медицини та гігієни. Щороку малярія, або як її ще називають, болотяна лихоманка, вбиває близько мільйона людей. Ми вирішили дізнатися, чи зможуть собаки за допомогою нюху виявити паразита. Тому провели експеримент. Взяли 3 пари шкарпеток, одну з яких вдягав хворий на малярію. Саме біля зараженої пари пес і сів. Аби не тренувати мисливців за малярією, кінологи розробили спеціальні команди. Якщо чотирилапий знаходить інфекцію, він має сісти, за що отримує смаколик. Якщо ж ознак паразита не виявлено, пес просто проходить повз об'єкт дослідження. Для собак це тренування – своєрідна гра. Правила такі – знайди запах, сядь біля його джерела, і я дам тобі винагороду. Якщо ж відповідного запаху немає, відійди від цієї речі і також отримаєш їстівний подарунок. Спочатку участь у експерименті брала лише Фрея. Потім до неї приєдналися ще кілька лабрадорів, які також показали високі результати.
Дослідник Стів Лінсей запевняє, мисливці за малярією у майбутньому зможуть працювати у аеропортах та на причалах, адже саме там існує висока ймовірність натрапити на носія інфекції. Цих натренованих собак найкраще тримати у місцях із великим скупченням людей, наприклад, в аеропортах. Поставити перед виходом із терміналів. При виявленні малярії людині запропонують пройти медогляд. І у разі підтвердження діагнозу відправлять на лікування. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з 2016 року болотяна лихоманка забрала життя більше 300 тисяч людей. Недугу завчасно не виявили у хворих, і це призводило до летальних наслідків. Тому британські учені планують натренувати якомога більше чотирилапих, які у майбутньому допомогли б зменшити смертність від небезпечного захворювання. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. У Нідерландах з'явиться перший міст, повністю надрукований на 3D-принтері. Конструкцію виготовляли впродовж 4 місяців, важить вона 4 тонни. Встановити переправу планують уже за кілька місяців над річкою в Амстердамі. Розробники запевнили, споруда міцна і витримає понад 500 людей одночасно. Сім золотих, 10 срібних і 3 бронзові. Українські спортсмени повернулися з ігор нескорених у Сідней з чималим набором медалей різного ґатунку. Вони поліпшили свій торішній результат. Утім, це не головне, кажуть хлопці. Поліна Спасенко продовжить. Русні пишається тобою. Ледь не пів села приїхало привітати медаліста ігор нескорених Василя Омельченка. Молитви були почуті. 2 медалі виборов. Першу – це стрибки. Срібну і золоту побігу. Свого колегу готуються вітати патрульні поліцейські. Плакат сьогодні вранці малювали. Попри ампутацію ноги, Юрій Дмитренко виборов у Сіднеї одразу 2 срібла у метанні диска та штовханні ядра. Юра якраз той хлопець, з якого можна брати приклад. Він спортсмен, він постійно тренується в нашому залі департаменту. І ось нарешті українські нескорені виходять з терміналу. Медалей в української збірної більше, ніж учасників. 15 спортсменів привезли з Австралії 20 нагород. Олександр Зозуляк своє срібло завоював у стрільбі з лука. Там 100, напевне. Вчитися професійно стріляти з лука ветеран почав менше року тому. Для змагань йому виготовили спеціальний спортивний протез руки. Звикати до нього довелося в останній момент, за місяць до відльоту в Австралію. Я вже так похапцем тренувався з ним, щоб якось до нього призвичаєтися. Правда, він трошки поламався, але то не варто. Вдалося з ним виступити. Попереду у спортсменів нові тренування. Кілька учасників збірної змагатимуться у паралімпійських іграх. Дух нескорених – це що? Це бути рівним серед рівних, це бути спільнотою загальною ветеранською, це змагатися, тренуватися. Що навіть після важких поранень, ампутацій, життя триває. Наступні ігри нескорених проведуть за 2 роки у Голландії. Україну представлятимуть уже нові ветерани. Такі правила змагань. Цього року по всій Україні відбудуться відбіркові тури. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Ольга Торнер. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.